Готовку на живем клине. Каналізацію шпатель ставимо метр. Так само беремо на злів. Беремо шпатель, ставимо метку. Так, тут теж беремо шпатель, ставимо метку. Так само беремо ту трубу на злів, теж ставимо метку. Вот що у нас є. Потім цю різницю, от у мене метка по плитки, і тут метка. Оце розстояння, міряємо, переносимо сюди і відрізаємо лишнє. І робимо заусовку. Так само на злів, на баки на злів. Це вставляємо оттуда. Цю плюс шайба закручуємо отсюди. Ну, і так само з цієї сторони, на живим. Так, підготовлені. От, отакий в мене остаток вийшов під слів. Під слів, там чітко, навіть 5 мм не вистачає. Ну, десь воно на зорі зіграється. От, кидаємо прокладку, підготовлено. Будемо пробувати накидати. От так. Так, накину. Так, кнопочку перевірили. Так, подивилась, чи знизу не тече нічого. Все, зараз обрізаємо прокладку про силіконію. Ще чуть-чуть підтягуємо, чуть-чуть сильно притягувати теж не треба. Ну і все, можна кнопку ставити, отак. Вот.